Ну, ви знаєте, і здається, і тут цій студії я говорив про те, що о, поки Росія от, є в тому стані, в якому є, в них закінчаться ракети. Ну, вони будуть обстрілювати артилерію при кордонній області. В них закінчиться артилерія, вони, вибачте, каміння будуть кидати все що завгодно. Аби тільки воно летіло, і аби тільки куди воно потрапило, десь. І на жаль, на сьогоднішній день Росія, хоч і має дефіцит ракет досить серйозної вагоми, вони не позбавлені виробництва, а це ключове. І мінімум, ну, різні дані є. Є дані про те, що 20 ракет, це мінімум граничний, який вони виробляють, є 30. А New York Times на навіть говорить і про 40 ракет на місяць, Х-101 і Х 555, якраз тими, якими обстріляли. Прилетіли, да, сьогодні. Да. І зрозуміло, що, хоч Вон вони вийде, може, будуть рідше це робити, але вони будуть це робити.